4:20. В ефірі подробиці про головні події цього дня розкажуть мої колеги. У студії Наталія Білиш. Наш український жовто-блакитний. Україна відзначає День прапору. Історія українського стягу у матеріалі подробиці. Коронавірусні гойдалки. Епідемія постійно змінює плани туристів по всьому світу. Які нові правила для українців вводить Європа? На крилах ентузіазму. Як без підтримки держави перетворити авіаційне кладовище на місце популярної молодіжної тусовки? Синьо-жовтий символ незалежності, він супроводжував усі визначальні миті нашої держави, як у щасливі, так і нелегкі часи. В Україні сьогодні відзначають День державного прапора. І вранці президент Зеленський взяв участь в урочистій церемонії підняття державного стяга на Софійській площі у Києві. Наш прапор символізує мирне синє небо та золоту родючу землю. Сьогодні ми робимо все, що рідна земля була засіяна не снарядами, мінами та кулями, а чорнобривцями, волошками та мальвами, що на нашій землі наступив довгожданий мир, що український прапор майорів і на Донбасі, і в Криму, щоб під цим прапором наша Україна жила і процвітала ще не одну тисячу років. Наприкінці нашого випуску дивіться привітання глави держави та видатних українців із нагоди Дня прапора. Коли вперше з'явився сучасний прапор України та чому за його демонстрацію можна було опинитися за ґратами, розкаже Ксенія Барвіненко. Офіційно синьо-жовтий стяг як державний символ України затвердили лише 28 січня 1992 року. Але історія нашого прапору розпочалася кілька століть тому. Синьо-жовте поєднання – одне з найдавніших у національних прапорах. Ці барви використовувалися на гербі Галицько-Волинського князівства ще у 13 столітті. А пізніше синьо-жовтий стяг став символом національної боротьби за власну державу. Ще за часів козацтва прапори були блакитного кольору, на якому золотими або жовтими фарбами були зображені хрести, зорі або зброя. Це прапор всередині 18 століття. Тут національне знамене із зображенням національного герба козака з мушкетом. Після наказу Кирила Розумовського, це середини 18 століття, на полкових козацьких прапорах було обов'язковим зображенням саме козака, що ми можемо, власне, спостерігати. Цей прапор, він є двобічний, має основну кольорову гаму, все ж таки вона є більше блакитною. Він є двосторонній. Цікавий факт. На картині Іллі Рєпіна запоріжці пишуть листа турецькому султану, над головами козаків зображений жовто-блакитний стяг. Але ж козаки мали не лише синьо-жовті прапори. За часів Гетьманщини використовували стяги різних відтінків червоного. Наприклад, малинові, як у Богдана Хмельницького. А це особистий прапор Богдана Хмельницького. Це головний атрибут гетьманської влади. Оригінал, який виготовили в середині 17 століття, знаходиться в Стокгольмі. Вперше синьо-жовтий стяг як національний прапор згадується у 1848 році, коли його вивісили у Львові над ратушею. А на початку 20 століття його офіційно затвердили. Офіційне використання за часів української держави, то тут слід, напевно, зазначити і згадати 17-й рік. Вперше український прапор в березні 17-го року офіційно синьо-жовтий був затверджений Центральною Радою. Пізніше той же стяг синьо-жовтий був також затверджений гетьманом Скоропадським, це період української держави. Український прапор саме в такій кольоровій гамі він використовувався за часів Карпатської України. Це період 38-39 рік 20-го століття. А от у радянські часи зберігання синьо-жовтого полотнища вважалося злочином. А його поява в громадських місцях – надзвичайною подією. Органи безпеки докладали усіх зусиль, аби виявити і покарати антирадянські елементи. Людей за такі дії засуджували до 2 років позбавлення волі. Але патріотів це не зупиняло. КДБ регулярно повідомляли про вивішування стягу в населених пунктах України.
Наш прапор і досі символ боротьби за власну незалежність. Три революції пройшли під цими стягами, а нині – війна. Але історія показує, які б випробування не довелося долати. Синьо-жовтий буде в наших серцях і обов'язково майорітиме над нами. Ксенія Барвіненко, Олег Нєвідомський, Максим Чеблін. Подробиці – телеканал «Інтер». Святкові заходи до Дня українського прапора проходили сьогодні у столиці. Що було цікавого і з яким настроєм відзначали цю подію, бачила Олена Логінова. Україна святкує День державного прапору. В самий центр Києва на Майдан Незалежності приходять кияни та гості міста, щоб відзначити цю урочисту подію. У такий сонячний день люди залюбки вийшли на прогулянку, приїхали у столицю з різних куточків України. Кохаємо нашу країну, ми любимо жити тут, ми любимо тут працювати. Єдність, ми от разом єдині з різних міст України тут на даний момент знаходимося. 30 років промешкав в Бахчисараї, але дуже шаную і закоханий в українську мову. Другий прапор – це кримсько-татарський прапор. На ньому це тамга називається, це символ кримсько-татарського народу. А верхній – це прапор. Це обидва прапори символізую, я символізую і таку пропаганду веду, що це Крим, це Україна. А в цей час ось така кропітка робота йде в парку Шевченка. Тут плетуть маскувальну сітку для українських вояків. Потім її відправлять бійцям на схід. Пліч-опліч працюють представники української діаспори. Вони приїхали з Туреччини, Португалії, Польщі, Ірландії. До роботи долучилися студенти та волонтери. Сітку плетуть навіть маленькі діти. Для мене Україна понад усе – це не просто фраза. Я, наприклад, цим живу. Великий український стяг урочисто розгорнули біля пам'ятника Тарасу Шевченку. На прапорі, як на мапі, контурами окреслені всі області нашої країни. З підписами, побажаннями від української діаспори відпотім подорожуватиме всією країною і має стати символом єднання українців навколо спільної мети і своєї держави. Прапор дійсно вражає. Все чудово. Радіємо, що є багато людей, які хочуть щось робити для України навіть за кордоном. Те, що всі представники діаспори повернулися сьогодні з фронту, вони їздили туди як волонтери, вони завезли туди маскувальні сітки, які мають захищати наших воїнів. Тобто діаспора, яка продовжує працювати на перемогу української державності, на остаточне її утвердження. На Печерських пагорбах майорить величезний прапор України. Вчора його підняли на честь свята на висоту близько 90 метрів. Розмір самого полотнища 16×24. Тепер цей прапор буде видно з багатьох точок української столиці. Головний прапор України піднімали вчора ввечері. Керував процесом мер столиці. На церемонії були ветерани АТО, громадські діячі та видатні українці. Ми піднімаємо найвищий і найбільший прапор України. Один із головних символів держави. Олена Логінова, Вадим Свіридонов. Подробиці. Телеканал «Інтер». Провокації з боку ворога у День прапора очікували наші військові на Донбасі. Утім, наразі ситуація на фронті спокійна. Противник один раз порушив режим тиші. Постріли зі стрілецької зброї чули біля Авдіївки. Але поранених немає. Як відзначали державне свято на Сході, розкаже Руслан Сміщук. Краматорськ – центральна площа. Місцеві патріоти заповнюють гелієм десятки куль, які понесуть найбільший прапор міста у височинь. Попри досить ранній час, починають сходитися містяни. З виховною метою для доньки сюди прийшли, щоб вона побачила, який прапор України великий, всеосяжний, який може об'єднати всю Україну. А хтось прийшов більше із цікавості, бо таке бачили на екранах, а ось вживу – ніколи. Снаряда. А, ви... Воєн. В новостях узнали, що сьогодні будуть випускати флаг великий. Вот. Я так розумію, вчора в Києві Кличко, найбільший флаг в Україні. Відкрили, так? Да? Відкрили, так. Да. А сьогодні, мабуть, наша черга. Хотів посмотрети, як буде запускати флаг України. У нас таке вперше, ми не бачили, ще бачили тільки по телевізору. Хотів воочию побачити, як це все буде виглядати. Так мене розбудили. І хоча від Краматорська до лінії зіткнення далеко, організатори сподіваються, що цей прапор віднесе на неконтрольовану територію, як знак патріотам України, які живуть там. Багато з цих людей – переселенці, і тема розлуки через війну для них і досі болісна. Донеччани передадуть вітання всій Україні. І Україна побачить, що Краматорськ, Луганськ, Донецьк – це Україна.
ми розуміємо, що це скоро відбудеться. І ми можемо побачити своїх близьких та рідних, які залишились на окупованій стороні. І ми будемо з кожним кроком своїм цей час приближувати. Ми передали вітання всій Україні. І ось під звуки військового оркестру прапор відпускають. Три! За його польотом спостерігає Ангеліна Шостак, майстриня, яка його пошила. 26 метрів. Сльози. Сльози радощі, чесно, я просто... Сльози радощі. Цю подію можна вважати офіційним відкриттям урочистостей у колишній зоні бойових дій. Тут свято відзначають з особливим відчуттям. Руслан Смещук, Вадим Равун та Олег Зубов. Подробиці телеканал «Інтер». Президент сьогодні привіз військову техніку та озброєння до підрозділів Збройних сил. Під час передачі Володимир Зеленський зазначив, що незважаючи на епідемію, видатки на оборону сферу залишилися незмінними. Збройні сили України здобули унікальний досвід, на якому буде триматися наша оборона найближчі десятиліття. Водночас всі ми чудово розуміємо, що супутником бойового досвіду обов'язково має бути сучасне озброєння та техніка. Саме тому загальний ресурс на національну безпеку і оборону у порівнянні з минулим роком збільшено майже на 28 мільярдів гривень. Сьогодні Україна без коронавірусних рекордів. За добу лікарі підтвердили трохи менше, ніж 2000 нових випадків ковіду. Серед цих хворих – 159 дітей та 88 медиків. Та рекордну статистику все ж дала столиця. У Києві понад 300 нових випадків, найбільше за весь час епідемії. В антилідерах також Чернівецька, Івано-Франківська, Харківська області. Ми фіксуємо зростання кількості захворівших практично по всіх регіонах нашої країни, переважно в більшості регіонів. Якщо подивитися на наш базовий показник, який складає 40 на 100 тисяч населення вновиявлених випадків, 40 на 100 тисяч населення за 14 днів, то, виходячи з сьогодні на ранок, з тої статистики, яка є, цей показник перевищений вже в 17 регіонах нашої країни, тобто в 17 областях. Юлія Тимошенко захворіла на COVID-19 та перебуває у важкому стані. Про це у Фейсбуці повідомила її прес-секретар. За її словами, Тимошенко бореться із хворобою, але температура поки що висока. Раніше коронавірус підтвердили також у доньки та зятя лідерки Батьківщини. Голова Євроради Шарль Мішель відклав своє весілля через епідемію. Святкувати планували сьогодні, проте ВІП-чиновник вирішив почекати, аби не сідати на двотижневий карантин. Про те, як працюють коронавірусні обмеження для європейських топ-чиновників, розкаже Олена Абрамович. Весілля зі своєю партнеркою Амалі президент Євроради Шарль Мішель, він же екс-прем'єр Бельгії, планував на суботу 22 серпня. Пара вже має двох спільних дітей, а ще маєток на півдні Франції в муніципалітеті Монмеян. Саме там і збирались відсвяткувати, та в останній момент передумали. Монмеян розташований у департаменті ВАР, а ця територія класифікується Міністерством закордонних справ Бельгії як помаранчева. Це означає, що після повернення з цього французького департаменту рекомендується самоізоляція. Але карантин несумісний із обов'язками Шарля Мішеля. І хоч топ-політики та дипломати чи не єдина категорія людей, які мають право уникнути самоізоляції після подорожей, приватних поїздок це не стосується. Бельгійські ЗМІ пишуть, що Мішель переніс весілля в останній момент через скандал навколо іншого бельгійського політика – депутата Конера Руссо. Той в кінці липня побував на весіллі у свого брата у Франції. Відео його танців потрапило в соцмережі, і він мусив потім виправдовуватися. Усе було організовано на відкритому повітрі у відповідності до поточних заходів боротьби з коронавірусом. Дуже шкода, що хтось прагне роздмухати з цього більшу історію, ніж було насправді. Я поводився обережно і відразу ж здав аналізи, коли повернувся до Бельгії. Результат тесту був негативним.
До речі, тест на коронавірус в Бельгії не звільняє від необхідності відсидіти 2 тижні на самоізоляції. Тому навіть топ-політики не можуть собі дозволити вікенд у певних зонах за кордоном. І порушення карантинних обмежень часом може коштувати кар'єри європейським посадовцям. Як от ірландському міністру сільського господарства, який був змушений подати у відставку після участі у вечері на 80 осіб. У ці непрості часи ми вимагаємо дуже багато від кожного. Я прошу пробачення і щиро шкодую. Коли місяцями заборонені весілля, обмежені поховання, церемонія провечірки, у день народження доводиться забути і поготів, напруга у суспільстві зростає. Тож політики мають бути прикладом для громадян, як переживати ці складні часи, пишуть місцеві ЗМІ. І порушення обмежень топ-чиновникам не пробачають. З Брюсселя Олена Абрамович, подробиці. Європейське бюро телеканалу «Інтер». Коронавірус продовжує ускладнювати туристичні плани. Країни постійно змінюють правила в'їзду. І ось, наприклад, тепер тисячам британців, які повертаються із Хорватії, доведеться 2 тижні сидіти на самоізоляції. Що ще чекає на відпочивальників, розкаже наша британська кореспондентка Світлана Чернецька. Здавалося, літо врятоване. На пляжах Хорватії так само велелюдно, як і минулого року. Туристи насолоджуються сонцем та теплим Адріатичним морем. Ожили вулиці, завирувало нічне життя. Але казка тривала недовго. В країні зафіксували новий спалах коронавірусу. Влада вже думає відновити суворий карантин. Тим часом інші держави закликають громадян терміново повертатися з відпочинку в Хорватії. А Велика Британія ввела обов'язкову 2-тижневу самоізоляцію для усіх, хто повертається із країни. Чимало британців обрали Хорватію для відпочинку саме через те, що вона була у зеленій зоні. Ми лише прилетіли сюди і вже тут дізналися, що країна перейшла до червоної зони. Що ж, нам не залишається нічого іншого, ніж піти в карантин після прибуття. Але хоча б насолодимося відпочинком. Раніше таке ж трапилося із відпочивальниками у Іспанії та Франції. Люди дочасно закінчували подорожі, щоб встигнути повернутися до введення карантину. Ця новина стала шоком для мене, а особливо дивно, що вводять самоізоляцію не одразу ж, а за кілька днів о 4:00 ранку. Це не має сенсу, адже якщо справи дійсно погані, невже не слід вводити карантин одразу ж? Це смішно. Я їхав за кермом 11 годин, лише би встигнути до 4:00 ранку і не сидіти на 2-тижневому карантині. Інакше уникнути самоізоляції неможливо, а відмова карається штрафом до 1000 фунтів. Це понад 35 тисяч гривень. Наразі кожна країна сама встановлює правила для в'їзду. Якщо в Британії це обов'язковий карантин, то у тій же Хорватії чи Німеччині це негативний тест на коронавірус. А відповідальність за дотримання цих правил лежить безпосередньо на подорожувальниках, які зачасту просто не встигають за оновленнями. З огляду на це, в Євросоюзі вирішили узгоджувати дії щодо карантинних обмежень. Ми домовилися працювати набагато тісніше один з одним, щоб у людей було розуміння, що у шенгенській зоні проводяться однакові заходи. На даний момент навіть у Німеччині з цим велика проблема. Адже правила різні у різних регіонах, що й говорити про країни. Але поки що кожна країна більше переймається тим, як запобігти поширенню коронавірусу, аніж спричиненими незручностями для відпочивальників. Світлана Чернецька, Юрій Романюк, подробиці, британське бюро телеканалу «Інтер». Нові акції протесту у Білорусі. У Мінську масштабний мітинг. В опозиції кажуть, що зібрали більше, ніж 200 тисяч людей. А Лукашенко стягує до столиці війська. Що там відбувається зараз, розкажуть мої колеги. Другу неділю поспіль у центрі білоруської столиці яблуку ніде впасти. Попри негоду, на площі Незалежності знову зібралися сотні тисяч протестувальників. Вимоги незмінні – відставка Лукашенка, звільнення політв'язнів, покарання за побиття активістів та нові президентські вибори. Правоохоронці, гучномовці закликали людей розходитися та на всю площу вмикали радянські пісні. За кілька годин до початку масових акцій до Мінська стягнули військову техніку. А стелу «Мінськ – місто герой», ще одне улюблене місце збору протестувальників, оточили загонами армійців та колючим дротом.
Раніше Олександр Лукашенко наказав привести у повну бойову готовність війська на західному кордоні, бо боїться НАТО. Судячи з військ у Мінську, альянс загрожує Лукашенку не тільки на кордоні, а й в білоруській столиці. Підтягують натовські війська. Ми це розуміли в минулому році, коли вони об'явили учення, але коронавірус їх немножечко притормозив. А зараз, коли ситуація з їх точки зрення у нас неспокійна внутрі, вони перейшли к активним действиям. Всі війська розвернуті, ми це бачимо і розуміємо, підтягнуті в F-16, в 15-20 хвилинах підльоту тут. В НАТО такі заяви назвали безпідставними, у сусідній Польщі – пропагандистськими. За словами ж Світлани Тихановської, яка нині перебуває у Литві, Лукашенко не вперше вдається до такого бряцання зброєю. В принципі, це звичайне запугування людей, але білоруси більше не бояться. И они готовы защищать свои права. Президенту уже никто больше не верит. Это преступление со стороны армии, если она выполнит этот преступный приказ и выйдет против белорусского народа. Белорусские люди уже никогда не будут прежними. Если вам кажется, что все утихнет, то этого не случится, потому что люди наши проснулись. В Євросоюзі заявили, попри сумнівні вибори, Європі надалі доведеться мати справу з Лукашенком. Адже влада поки що у його руках. Катерина Кравець, подробиці, телеканал «Інтер». Російського опозиціонера Олексія Навального цілодобово охоронятиме німецька поліція. Правоохоронці вже взяли Бітварду в клініку Шаріте, куди доправили політика. По периметру лікарні десятки правоохоронців та автобуси поліції. У цьому особисто посприяла Ангела Меркель, видавши запрошення Навальному як гостю канцлера. За протоколом таким особам передбачена максимальна охорона. Про зміни у стані політика медики поки що нічого не кажуть. Він досі знаходиться у комі. І що стало її причиною, наразі невідомо. Перетворити занедбаний аеродром на музейно-парковий комплекс під відкритим небом. Така ідея з'явилася в активістів на Харківщині, де вже багато років пустує литовище, і замість туристів воно приваблювало лише вандалів. Що буде тепер, знає Світлана Шекера. Це місце на околиці Вовчанська називають авіаційним кладовищем. Тут, на колишньому аеродромі, стоять кинуті три десятки літаків і вертольотів. Колись тут було авіаційне училище, готували льотчиків-інструкторів. Згодом заклад перевели до Запоріжжя і закрили. Авіаційна ж техніка лишилася. Это Л-29 «Дельфин». Это первый чехословацкий реактивный самолет, который использовался для тренировки советских пилотов. Потом, впоследствии, его заменили на Л-39, и поэтому эти все самолеты стали никому не нужны. Здесь находится один турбореактивный двигатель. Он способен разгонять самолет до скорости примерно 600 км в час. Это, конечно, не сверхзвук, но для базовых навыков подготовки пилотов этого достаточно. Пізніше ось цими анами послуговувався місцевий парашютний клуб. Та й він на початку 2000-х закрився. Це один із самых масових самолетів бюро Антонова. І тут, на нашому заброшеному аеродромі, це найкращий екземпляр, який літав останній раз 15 років тому. В основному його використовували для тренування парашутистів. Коли аеродром залишився без охорони, на нього почали навідуватися вандали. Ну, от, собственно, Мі-2, як ми бачимо, здесь практически ничего не осталось, ни двигателей, ни каких-либо управляющих элементов. Рік тому занедбаний аеродром привернув увагу місцевих активістів. Вони розповіли про об'єкт у соцмережах. Тепер сюди потяглися туристи. Наші друзі виложили фото в Інстаграмі і Фейсбуці. Ми побачили, позвонили їм, спросили, як так, чому нас не взяли, ми теж хочемо. І от вирішили приїхати, поки ще хороша погода, поки все окончательно не розібрали. А житель Вовчанська Максим Тележний мріє з друзями перетворити занедбаний аеродром на музейно-парковий комплекс під відкритим небом. Є ідея зробити прямо із самолітів і вертолетов прямо с ними сделать и веревочный парк, и тот же скейт-парк. Если их обычно вот строят просто скейт-парк, то тут и желание сделать всю трассу для скейтов, велосипедов с участием самолетов, чтобы можно было сделать ту же рампу, прыгать через самолет или проезжая по самолету. Хлопці вже почали робити комп'ютерну візуалізацію, але не можуть знайти власника покинутих літаків і землі, на якій вони стоять. Тож для початку вовчанська молодь вирішила навести на колишньому аеродромі лад. Цими вихідними влаштовують толоку. Світлана Шикера, Олександр Яновський, подробиці, телеканал «Інтер», Харківська область.
Під рев моторів та запах паленої гуми у Черкасах святкують День прапора. На автомобільний фестиваль з'їхались 150 гонщиків з всієї України і наймолодшому спортсмену всього 8-7 років. Ось так, під гімн та з Україною в серці, наймолодші учасники автофестивалю піднімають національний прапор і відкривають перегони. 9-річний Андрій Лакуста із батьком приїхали на змагання з Чернівців. Попри свій вік, Андрій вже вправний пілот. Автоспортом займається з 6 років. На своєму багі хлопець брав участь в десятках перегонів. Планую займатися, стати чемпіоном України. Зараз я срібний чемпіон і буду скоро чемпіон. А от так стартують уже дорослі чемпіони. Аби взяти участь у ралійних гонках серійних автомобілів, до Черкас приїхали 50 іменитих спортсменів. Їм потрібно якомога швидше проїхати дистанцію. Кожна доля секунди тут враховується. Мені звіряється і час, ми здаємо відомості, мені звіряється і час, це час фінішу. Та швидкість у ралі ще не запорука перемоги. Траса хоч і з твердим покриттям, але має численні круті повороти. Впоратись із заносами під силу тільки вправному пілотові. Харків'янки Дар'я та Єлизавета від напруження та адреналіну навіть після фінішу ледве стримують емоції. Я взагалі штурманом перший раз, це моя рідна сестра. Ось, я дуже боялася, але це... Мені дуже цікаво, тут мені сподобалось, і такий драйв, дуже хороша організація. Від яскравих автомобілів та крутих віражів глядачі у захваті. Та перегони трасою не закінчуються. За лаштунками клопітка праця техніків та команди. Незначні поломки після заїздів трапляються досить часто. Черкасець Ігор Почтар засмучений. Після екватору змагань його автомобіль не витримав. Екіпаж змушений відмовитись від подальших заїздів. Поломка надто серйозна. Скоротомочна машина, великі нагрузки. І все. Загалом спортсмени братимуть участь у 3 дисциплінах – раллі, кросі та трекових перегонах. Організатор задоволений. За 10 років змагань у Черкасах цього разу найбільша кількість учасників – 150. Отже, своєї мети, каже Андрій, він уже досяг. Якщо ми стартували з однієї-двох автівок з Черкас, то наразі у нас є більше 10 автівок спортивних в Черкасах, 2 дітей в Черкасах. І я вважаю, це найголовніше нашим досягненням. Ближче до вечора змагатися на трасу вийдуть наймолодші спортсмени. А в День Незалежності глядачів дивуватимуть на ґрунтовій дорозі майстри видовищного автомобільного кросу. Станіслав Кухарчук, Олександр Клименко. Подробиці телеканал «Інтер». Черкаси. Вже найближчим часом Україна може отримати ще один продукт із географічним маркуванням. Торік цей статус надали гуцульській овечій бринзі. Який ще продукт став брендом і чому це так важливо для горян, розкаже Жанна Дучак. На годиннику 6 ранку, на дворі ледь світає, а ми уже у Верховині. І просто зараз звідси вирушаємо на полонину. Це більше, як за 10 кілометрів звідси, серед мальовничих Карпат. З вивистою гірською дорогою їдемо туди разом із молодим фермером Віталієм. Кожен день просинаюся в годині 6 годин ранку, 6:20. І зразу п'ємо каву, чай з сиром свіжим і йдемо доїти корову. Господарство у Віталія за мірками гуцулів невелике, всього 4 корови, а ще 10 гектарів пасовиськ на висоті понад 1000 метрів. Родину справу чоловік успадкував від дідуся. Від нього і всі секрети виготовлення традиційної гуцульської бринзи. Ти сюди, на! Йоу! Лисона! Лисона! Під час приготування справжньої гуцульської бринзи головне чітко дотримуватись технології. Один неправильний рух і вся праця піде на нівець, каже сировар. Молоко в казані нагріває до 36 градусів, додає глєк, природню закваску і шлунки теляти і залишає до утворення желеподібної маси. Бачите, тепер молоко зробилося так, як желе, кусочки. Далі суміш збивають ось такою залізною лопаткою і легенько руками в казані формують головку сиру. Звідси її відправляють на подрю, щоб тиждень коптилася. Такий сир горян називають буц. Саме з нього і роблять уже відому гуцульську бринзу. Потім ми його перемелюємо, додаємо солі.
хто як додає. Якщо сіль тримати, бринзу тримати на зиму, то потрібно давати 40 грам солі на 1 кілограм. Вона має бути жирна, це раз. Вона має бути в середньому такого жовтуватого кольору. Далі ти маєш її понюхати, воно має пахнути молоком. Запах ялин, запах трав гуцульських. Для гуцулів бринза – незамінний продукт. Вона є в кожній хаті. Для гуцула кращого продукту на гуцульській території нема. Гуцул вип'є молока, поїсть бринзи з барабулями. Та ще там гусленьки, о! Оце в нього продукт є жиківий. Донедавна за кілограм сиру просили всього 60 гривень, тому більшість людей худобу розпродали. І сьогодні з усіх полонин лише 20% діють. Утім, за останній рік ситуація почала змінюватися. А все тому, що гуцульську коров'ячу бринзу хочуть визнати географічним брендом. Ми зможемо продавати не лише в нашому районі, а можемо її продавати і у ресторані, у магазині, у супермаркеті, тому що буде вже наш стандарт. Буде вказано наш сертифікат «Карпатські ватаги» з географічними зазначеннями нашої Верховенського. Ну, ми можемо навіть приймати і з других районів Карпат, де дотримуються цих усі критерії. Із цим статусом має зрости і ціна, адже тепер бринзою можуть назвати лише продукт, виготовлений за спеціальними стандартами, такими, як їх роблять саме гуцули. А ще горяни вірять, це привабить у Карпати ще більше туристів. Олеся у Верховині вперше. Каже, мріяла побачити та скуштувати справжню гуцульську бринзу. Одна справа, коли це робиться на великих якихось підприємствах, це я бачила, як це робиться, а інша справа, коли це вручну. Он тобі і душа вкладається, то це зовсім-зовсім по-іншому. І нам дали спробувати. Жанна Дучак, знову Автонас, подробиці, телеканал Інтер, Івано-Франківська область. Це всі новини на сьогодні, а зараз на вас чекає привітання президента України з нагоди Дня прапора. Побачимось. Дорогі українці, у палітрі нашого світу існує безліч кольорів. І в кожному куточку планети, відповідно до традицій, одні й ті самі кольори символізують абсолютно різне. Проте всі на Землі знають, які кольори символізують свободу, незламність та гідність. Це синій і жовтий. Кольори українського прапору, кольори української держави, кольори української душі. Наш прапор викликає радість та гордість. Він завжди супроводжує нас в історичні для країни моменти. Коли 24 серпня 91 року синьо-жовтий прапор внесли до українського парламенту. Коли український стяг переможно підіймався вгору на Олімпійських іграх. Коли на орбіті Землі на висоті майже 300 кілометрів над планетою наш прапор розгорнув у космосі Леонід Каденюк. І, звичайно, коли з ним на броні наші воїни звільняли Маріуполь, Слов'янськ, Краматорськ та інші міста і села на Донеччині та Луганщині. Кожен з нас пам'ятає особисті чуттєві миті, пов'язані з нашим українським прапором. У 2014 році взяття гори Карачун мало стратегічне значення. Це була битва не тільки за гору, а фактично за контроль над містом Слов'янськ. Коли ми встановлювали прапор на Карачуні, ми розуміли, що це дуже важливий символ. Символ віри в те, що обов'язково настане день, і цей прапор замайорить в Донецьку та Луганську. У моїй пам'яті назавжди закарбувалася мить нагородження на Олімпійських іграх в Атланті. В далекому 96-му році я, юна дівчинка, стояла на почесному п'єдесталі і на центральній арені лунав гімн України. Вище від інших здіймався наш синьо-жовтий прапор. І у такі моменти неможливо стримати сльози. Це сльози радості та гордості за свою батьківщину, за її перемогу, за її прапор. У житті бувають такі моменти, коли ти не думаєш про наслідки.
про страх або інші емоції. Є речі, які ти робиш, тому що не можеш чинити інакше. Є українське місто Горлівка, є український Донбас, є український прапор, і ти повинен його захищати. Саме про це ми думали в квітні 2014 року. Група українських медиків полетіла до Італії, коли там переживали пік коронавірусу. Ми летіли допомогти та перейняти важливий для України досвід. Ми взяли з собою український прапор. Місцеві жителі знали, що їм на допомогу приїхали медики саме з України. Вони дякували нам. Дехто вивішував у вікнах саморобні українські прапори. А у місті Неаполь на знак подяки Україні гучно пролунали дикі танці «Руслани». Цю мить я не забуду ніколи. Це неймовірні відчуття, коли у переповненій залі з телетрансляцією на весь світ ти чуєш «The winner is Ukraine». Під бурхливі оплески зали ти йдеш на сцену виконати пісню на біс, в руках в тебе синьо-жовтий прапор України. Ти помічаєш в залі українські прапори і розумієш, що на рідній землі зараз ніхто не спить. Всі святкують перемогу рідної України. Такі моменти заряджають енергію на все життя. Енергію на боротьбу, на нові звершення заради нових перемог України. Мені моя тамда, сара мава байрак, ен муим мирасим лерна яраштырайда. Онунин берабер, Хрымда 2014 йылына кечердим. Онун алтында бутун ишгалга каршы наразылыклар кечти. Оны бутун мемури биналардан дешетле сыдырдылар. Сонун ачы, Украина байрагыны куруп, Милли Меджлис бинасындан оны чыгармага рухсет этмедилер. Володимир Балухны исе даму үстүндө байрак асылган үчүн апысханеге хапаттылар. Цей прапор по-справжньому став символом свободи. Він обов'язково знову замайоріє в українському Криму. А прапор, що я вивезла з собою з Криму, я поверну додому. Кадри з Євро-2012, де я радію переможному голу Андрія Шевченка, облетіли весь світ. Тоді мені було тільки 6 років, і багатьох речей я ще не розумів. Але я точно знав, що означає Україна та наш синьо-жовтий прапор. Цей прапор я вивішував у вікно під час революційності. Цей прапор і сьогодні зі мною. Колись я буду дорослим, і в мене буде син. Я візьму його, візьму цей прапор, і ми підемо на матч збірної України. Сподіваюсь, це буде фінал чемпіонату світу, і там нас чекатиме тільки перемога. Я ніколи не забуду, як ще до президентства на День Незалежності України ми поїхали виступати до наших захисників на Донбас. Хлопці на блокпосту попросили нас підписати їм прапор. Єдині слова, які ми тоді могли написати, були очевидними. Повертайтесь живим. Вірю, що для наших воїнів український стяг завжди буде оберегом. Наш прапор символізує мирне синє небо та золоту родючу землю. Сьогодні ми робимо все, щоб рідна земля була засіяна не снарядами, мінами та кулями, а чорнобривцями, волошками та мальвами, щоб на нашій землі наступив довгожданий мир, щоб український прапор майорів і на Донбасі, і в Криму, щоб під цим прапором наша Україна жила і процвітала ще не одну тисячу років, дорогі українці. Розкажіть сьогодні в інтернеті свою історію про синьо-жовтий стяг. Розкажіть своїм дітям, що означає наш прапор, чому його потрібно любити та поважати. Вивісіть прапор зі свого вікна, чи пов'яжіть на руку синьо-жовту стрічку. Або просто про себе в душі попросіть у Бога процвітання для нашої країни. Країни синьо-жовтих кольорів. З Днем Державного Прапору, дорогі українці!